Починає так падати температура, нам треба грітися. Дайте хлопця якогось чи дівчину, яка би щось таке дуже швидке, скоренько нам зіскала. Так, так, мені передали дуже багато оголошень таких важливих. Просто зараз є можливість поселення для чотирьох осіб у приватному помешканні. Господиня може завести бажаючих на авто. Вона чекає на Майдані звертатись дерев'яний будиночок поселення. Чотири чоловіка може завести зараз жінка. Йдіть в цей будиночок поселення. Загубився наш друг Зубрицький Назар. Увага, хто знає, де Зубрицький Назар? Він вперше в Києві і його телефон вимкнено. Його друзі чекають під сценою. Отут під сценою. Зубрицький Назар. Зубрицький Назар вас чекають під сценою. Обов'язково, щоб ви знайшлися. Так, і ще хтось загубився. Загубився Бочаров Олександр. Якщо чує, нехай підійде до Ялинки або подзвонить брату. Бочаров Олександр, підійдіть до Ялинки або подзвоніть брату. Дівчата, якщо ці хлопці з вами, відпустіть їх тимчасово. Так.
І в мене кілька новин для вас, шановне панство. Прекрасні новини від свідомих громадян, які підтримали Майдан. Письменниця Оксана Запушко виступила на Євромайдані біля пам'ятника Шевченку в Харкові в п'ятницю ввечері. Сказала, що Україна повинна бути або європейська, або ніяка. Перший президент України Леонід Кравчук вважає, що якщо...